День Святого Николая утром наша съемочная группа побывала в Центре социальной реабилитации детей «Благодар», где волшебники из киноконцертного комплекса и талантливые исполнители из «Рожевой пантеры» устроили для воспитанников центра сказочное представление. Краткое содержание. Волшебница отдала домовому сценарий, а сама пошла писать новую сказку. Домовой растерялся и перепутал все страницы сценария. Правда, тут появилась пани Шапокляк. Что страпилося? Вы знаете, бабусю. Какая ты бабуся? Я дуже приваблива жіночка, дуже розумна і освічена. Традиционно для решения новогодних проблем позвали Снегурочку. Шапокляк объяснила Снегурочке суть проблемы. Головна справа сьогодні. Треба, щоб ти покликала свого Діда Мороза. Оцей дурник розкидав казки. Треба, щоб він посухом постукав. І все, казки зберуться, і я все мору. Снегурочка ответила, что у Деда Мороза срочное многочасовое совещание в Лапландии, так что он не поможет. Вся надежда на святого Николая, так решила Шапокляк, и вместе с детьми позвали главную надежду. Я прийшла. Де моя криска? Хто буде нас символом наступного року? Я, де вона? Що мені робити? Але я вам не зможу допомогти цієї справі. Ах, вам зможе допомогти тільки фея Казок. Дуже гарно. А як і що робити? Кликати знову, як Снігурочку. Фея! Фея! Фея появилась, розібралась в проблемі. Де моя криска? Я її не бачу. Де? А ось і вона. Крыска Лариса 2 исполнила волшебную песенку со счастливым концом. Но чтобы все закончилось на высоком уровне, позвали мэра города. Святый Миколай завжди дарует нам надії. Надії на краще майбутнє, надії, що ті бажання, які в нас є, вони обов'язково здійсняться. І бажання для всієї нашої країни, щоб був мир, щоб було благополуччя, щоб ми розвивалися. Але важливо, щоб здійснювалося бажання кожної людини. От те, яке в тебе всередині, яке ти прокидаєшся зранку, думаєш, а під подушкою є щось, а там подаруночок. А ти мріяв про якусь річ, а вона в тебе з'явилась. Ти мріяв щось зробити, і в тебе все вийшло. Я вам бажаю, щоб всі ваші бажання здійснювали. Поздравили воспитанників центру і інші гості, прийшедші на праздник. В цей день світлий такий яскравий, чарівний день, коли здійснюються найзаповітніші мрії, коли відбуваються дива. Побажати всім нам, всім вам здоров'я, благополуччя, щастя, віри, надії та любові. Ми дуже любимо приходити до вас, і нехай все-все-все в вашому житті збувається і буде тільки в позитиві. А це вам солодощі новорічні подарунки. Дякую. Від всіх закладів культури разом з новорічним. Конечно, в конце детям вручили подарки. А мы попросили заведующую центра Анну Дмитриевну показать подарок, который центр готовит для юных словачан, и не только своих воспитанников. Соляная комната. Она еще не готова полностью, но уже то, что мы увидели, и то, что рассказала о ней Анна Дмитриевна, поражает. Підлога з підігрівом, на ній буде насипано десь 3-4 сантиметри солі з Артемівська. Ага. Ага. Вона подроблена. І ефект нагріву підлоги і оце випарювання цих іонів, це один з самих класних. Далі оцих світильників 6. Вони соляні світильники, ані солі, і це теж ефект, тут є ефект добавлення і ефект убавлення. Потолок все соляне, все зроблено із солі. На стінах використані глиби із Солотвіна. Вот они добывались там, в этом. І всі шви, як ви бачите, все заделано солью. У нас є іонізатор.
который будет давать, еще насыщать ионами это все. То есть абсолютно приближенная к природному атмосферу. Мы заказали, уже едут до нас шезлонги. Вони з дерева чистого, вони будуть з-під Львову. Вентиляція, всі технічні умови виконані. Все люди зробили так, як було закладено в тендерній документації. Претензій абсолютно немає. І пасивний метод, він, да, він медленний, но он более эффективный и более безопасный для детей. Для дуже багатьох категорій безкоштовно. Діти дошкольного возраста, діти з інвалідністю, люди з інвалідністю, а учасники АТО і їх сім'ї, а остальные все по показаниям врачам, значить, буде какая-то там, ну, умеренная. А сколько одновременно может находиться 10 людей? По нормам не більше 15. У нас будуть методичні рекомендації щодо використання, які затверджені МОЗом, над ними працювала професура. І якщо ви три рази, три курси за год побудете в соляной комнаті, або ваш ребенок, то вам не треба на море їхати. Це буде той же ефект. Тот же эффект, но спокойный. И хотя еще нет электричества в раздевалке, отсутствуют некоторые двери, специфический воздух уже чувствуется. Эх, скорее бы выйти на финишную прямую и стать посетителем этой чудесной комнаты. Конечно, мы приложили очень много усилий, и поверьте, вот было очень тяжело. Ну, не люблю я робити, як попало. От зробити його, зробити один раз, и классно.